1 жовтня у місті Біла Церква з робочим візитом перебував перший заступник міністра молоді та спорту України, президент Федерації легкої атлетики Ігор Гоцул. В ході візиту за участі керуючого справами виконавчого комітету Білоцерківської міської ради Максима Свірського та начальника відділу з питань фізичної культури та спорту Валентина Коросько відбулася зустріч з директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл, керівниками спортивних навчальних закладів, Центру олімпійської підготовки, обласного ліцею-інтернату фізичної культури та спорту, депутатів міської ради, старшими тренерами з видів спорту, що є пріоритетними у Білій Церкві. Перший заступник міністра пояснив, для чого проводиться дана поїздка, а саме для того, щоб розповісти про рішення, що були прийняті владою, їх логіку, а також для того, щоб мати зворотній зв'язок з владою на місцевому рівні. От Київська область для мене взагалі, і місто Біла Церква теж, зокрема, поки що, можна сказати, таке відчуття, як сплячої красуні. Тобто є колосальний потенціал, є колосальні традиції, є сила і краса, яка може бути розбуджена, але поки що вона спить. Тож, в ході зустрічі було обговорено ряд питань, що найбільше хвилюють місцевих представників спортивного активу. Питання надання тренерам статусу педагога, створення федерації для підтримки і розвитку видів спорту. Також піднімалось питання передання Білоцерківського стадіону трудові резерви у власність місцевої громади. Керуючи справами міськвиконкому Максим Свірський наголосив, що потрібна робота зі сторони міста вже проводиться. Створена робоча група і готуються всі необхідні документи. На завершення Ігор Гуцул зазначив, що Україна обрала для себе демократичну модель розвитку, на відміну від тоталітарної, що була присутня за радянських часів, тому і спорт має розвиватися по-новому. Поки що це незвично і досить важко, враховуючи ситуацію в державі, але процес вже запущений і в осяжній перспективі має дати свої результати.